Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 20 березня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Луленко. І зараз коротко про основне. В Чернівецькій області протягом вихідних виникло 6 пожеж, під час яких 2 осіб загинуло. Колишні міліціонери вийшли на мітинг, вимагали від влади підвищення пенсії. Приватні підприємці, стоматологи та стилісти змагались у боксерських поєдинках. В Чернівецькій області протягом вихідних виникло 6 пожеж, під час яких 2 осіб загинуло. Серед причин загорання – одна з найпоширеніших – паління у ліжку. Більше про пожежі та їхні наслідки знає Дар'я Товпіч. У селі Даньківці Хотинського району пожежа виникла у житловому будинку, де проживав 61-річний чоловік. Ймовірно, господар палив у ліжку і заснув, а цигарка, випавши із його рук, спричинила займання постільних речей. У подальшому пожежа самоліквідувалась, однак цього було достатньо, щоб чоловік отруївся чадним газом. Пожежу помітили наступного дня родичі, які прийшли провідати чоловіка і виявили ознаки пожежі. Люди одразу ж повідомили про пожежу рятувальників, правоохоронців. Того ж дня сталася пожежа у житловому будинку у Новоселицькому районі. Пожежу помітили сусіди. Інша пожежа, під час якої загинув місцевий мешканець 1965 року народження, трапилася в селі Ванчиківці Новоселицького району. Пожежа, ймовірніше всього, виникла через недопалок, який впав в постільні речі, в подальшому спричинив пожежу. Вогонь набрав значної сили. На момент виявлення пожежі, коли очевидці побачили пожежу, площа її складала вже 40 метрів квадратних. На місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Рятувальники ліквідували пожежу і під час ліквідації пожежі в житловому будинку виявили тіло власника вже без ознак життя. Окрім цього, протягом вихідних пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували пожежі у Кельменецькому районі, містах Новодністровськ та Чернівці. З початку року в області виникло 193 пожежі, під час яких загинуло 17 людей. Якщо аналізувати причини загибелі людей на пожежах, то слід сказати про те, що основними причинами загибелі людей на пожежах в цьому році в Чернівецькій області є необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням, а також коротке замкнення електромережі. Тому хотілося б звернутися до боковинців, щоб вони ретельно дотримувалися правил пожежної безпеки в побуті, адже це допоможе не лише вберегти матеріальні цінності, але й врятувати найдорожче, що є – це людське життя. Дар'я Товпіч, Чернівецький, репортер, телеканал «Чернівці». Пенсіонери силових відомств, а точніше колишні міліціонери, звертаються до влади з вимогою підвищити їм пенсії. Підписи під відповідними зверненнями вони збирали на центральній площі під час мітингу. Близько 500 чоловіків у переважній більшості зібралися на центральній площі у понеділок біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Члени громадської організації «Рух пенсіонерів силових відомств України», зареєстрованої в січні цього року, вимагали перерахувати їм виплати пенсій. Раніше було як? Раніше, коли підвищували зарплату теперішнім, будемо так казати, теперішнім, ті, що йдуть на походу, як йшло, паралельно підвищувалась пенсія, підвищувалась пенсіонерам міліції. От тепер з подачі Авакова Арсена Борисовича вийшло так. Він розірвав цю лінію, будемо так казати, і сказав, що теперішня поліція не є правонаступником тієї міліції. І нас записали у ту когорту того злочинного режиму Януковича, будемо так казати, що ми їх підтримували, так в результаті вийшло. Організатори встановили намет, де кожен бажаючий міг взяти текст заяви до пенсійного фонду, підписати його та передати активістам. У відповідності до закону про поліцію, там є зміни
до посадових окладів, до оплати за звання, спеціальне звання. Відповідно до цього зараз звертаємося з заявою для того, щоб змінити, зробити перерахунок цих пенсій. Сьогодні середня пенсія міліціонера 2-2,5 тисячі гривень. Просто міліціонера. Є більші пенсії, є, будемо так, ті, що пізніше йшли, так далі. А зараз є люди такі, які в нас виходили. І ще от 98-й рік, 90... 80% лічного составу отримують пенсію навіть не 2 тисячі. Навіть не 2 тисячі отримують. Люди, от, патрульно-постова служба, ті, що служать, зараз її носять кругом на руках і вверх, як тільки не хочеш. А є патрульно-постові міліціонери, які зараз отримують 1,5-2 тисячі. Піднімається пенсія, гражданським людям піднімається, а ми лишилися на тому місці, як на якому були. Крім підписів звернення до Пенсійного фонду щодо перерахунку пенсій, учасники проєкту також вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На початку вулиці Університетської знаходиться чи не найбільший комунікаційний вузол в місті. Ті, що належать водоканалу, останнім часом почали активно руйнуватися. Та хоч як не нарікають на комунальників, вони намагаються не лише лагодити обладнання, а й не полишати безлад. Перший раз тут розривали асфальт ще влітку. Тоді виявили повітряну подушку, яка могла спричинити руйнування будинків. Тепер знову пошкоджене обладнання. Минулому тижні було проведено аварійні відновлені роботи в зв'язку з пошкодженням зношеної старої австрійської труби діаметром 250 мм. Після того, як трубу полагодили, яму засипали ґрунтом, який був. Але тепер готуються до більш серйозних робіт. Наразі ми виконуємо пересипання розкопки. Забираємо зношену частину ґрунту, яка перемішалася з щебенем, і нормальним новим щебенем засипаємо ущільнями, так, щоб в центрі капітально було воно зроблено. Готуємо так, щоб асфальтування провести якісно і своєчасно. Новий клапоть за асфальтованої дороги в центрі міста з'явиться тоді, каже пан Василь, коли трохи усядеться цей щебінь. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Програму розвитку галузі охорони здоров'я на 2017-2019 роки у Чернівцях представив голова відповідного управління Ігор Незборецький. Він розповів, на що і як заплановано витратити кошти, що буде з колишньою залізничною поліклінікою та інші новації. У наступні два роки міське управління охорони здоров'я очікує одне серйозне випробування у вигляді впровадження реформи охорони здоров'я на державному рівні та невелика реорганізація деяких місцевих поліклінік та лікарень. Зокрема, на базі колишньої залізничної поліклініки, а тепер міської поліклініки номер 1, планують відкрити центр спинальної хірургії, офтальмологічний центр, пункт міської екстреної травматології та інсультний центр. Мати реанімаційні палати обладнанням. Апаратами ШВЛ, киснем, слідкуючою апаратурою. Це теж відображено в нашій програмі. Також впроваджуватимуть електронний документообіг, поки що базуючись на вже існуючому програмному забезпеченні. Проблема полягає у грошах на закупівлю комп'ютерів, чекають фінансування від держави. Загальні потреби міської медицини у 2017 році складають більше 650 мільйонів гривень. З них частина державної субвенції, частина місцеві кошти. Кошти, які виділяє нам міська рада. В 2017 році це 256 мільйонів загальна сума на утримання галузі. Але ж ми всі розуміємо, що це сума не 100% потреби. Програму розвитку міського управління охорони здоров'я на 2017-2019 роки депутати міськради повинні розглянути і затвердити вже на наступній сесії міськради. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Медицина та освіта – основні галузі, куди найбільше було спрямовано коштів у 2016 році. Купівля обладнань, ремонт закладів та підтримка програм. Представники Департаменту фінансів ОДА прозвітували, на що були потрачені кошти у році, що минув. Більше про це у наступному матеріалі. Дохідна частина обласного бюджету у 2016 році становила близько 4 мільярдів гривень. Найбільше коштів було спрямовано на утримання установ охорони здоров'я – більше 500 мільйонів гривень. За словами директора департаменту фінансів ОДА Анжели Дякової, в обласних лікувальних закладах було зроблено чимало – купівля медичного обладнання, ремонти.
Також було здійснено фінансування двох програм. 2 мільйони гривень спрямували в райони на програму «Трансплантологія» і майже 1,5 мільйона гривень на програму по лікуванню вірусного гепатиту. На освіту було виділено 260 мільйонів гривень. Директор департаменту фінансів відмітила, що у 2016 році відбулись деякі зміни у мережі закладів освіти. У 2015 році ми фінансували з обласного бюджету 15 закладів професійно-технічної освіти. Відповідно до внесених змін до бюджетного кодексу, з 1 січня 2016 року 10 закладів, які перебувають на території міста Чернівці, передані на фінансування з бюджету міста Чернівці, а 5, які знаходяться в районах області, залишені на фінансуванні в обласному бюджеті. І так само вже в 2017 році. На галузь культури і мистецтва було спрямовано майже 49 мільйонів гривень. Витрачалися так само кошти на зміцнення матеріально-технічної бази і на покращення умов перебування як студентів в обласному училищі мистецтв імені Воробкевича, де було зроблено капітальний ремонт фасаду і утеплення, і заміна вікон на металопластикові. І так само учбово-методичний центр культури Буковини отримав додаткові кошти і замінено повністю систему опалення. Крім цього, за рахунок субвенцій з державного бюджету було виділено 11 мільйонів 100 тисяч гривень на підтримку родин загиблих учасників АТО. Ці кошти були спрямовані 19 сім'ям загиблих учасників АТО на придбання житла і 2 інвалідам першої та другої групи. Лілія Луленко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вихідними на кордоні з Румунією давали хабара та намагались провести контрабанду, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Загалом за 2 останніх дні прикордонники Чернівецького загону вилучили 16 ящиків цигарок та затримали 3 буковинців. В пункті пропуску Порубне затримали буковинця, який намагався дати хабара прикордонному наряду, оскільки, повертаючись на батьківщину, чоловік за кордоном придбав двигун до автівки, який хотів незаконно провести через кордон. В цьому ж пункті правоохоронці виявили майже 300 пачок прихованих від контролю цигарок. Тютюнові вироби 54-річний громадянин Румунії приховав у спеціально виготовленій схованці машини, яку і втратив через спробу переміщення контрабанди. А прикордонники відділу «Селятин» виявили 8 ящиків цигарок, які були підготовлені до переправлення через кордон. На ділянці відділу «Красноїльськ» правоохоронці знайшли ще 6 ящиків тютюнової продукції. Прикордонниками цього ж відділу було затримано мешканця Красноїльська, який спостерігав за прикордонними нарядами. Усі зловмисники понесуть покарання, згідно чинного законодавства. І до новин спорту. Вперше у Чернівцях у боксерських поєдинках зійшлись менеджери, приватні підприємці, стоматологи та стилісти у рамках вечору «Білих комірців». Кожен бажаючий міг пройти курс підготовки та вийти на ринг, відчувши себе справжнім боксером. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті Миколи Швеця. Загалом 14 учасників у 7 поєдинках вперше вийшли на боксерський ринг. Михайло Киселиця бився у першому бою вечора, де була зафіксована нічия із стоматологом Євгеном Худаківським. Ошибки. Тренер підказував мені працювати больше с дальней дистанции, двойными ударами и с отходами. Я старался, но не всегда это получалось. Он соперник моложе, немножко быстрее меня. И, видимо, это помогло ему. Дуже емоційно, дуже вражений самим боєм. Не очікував, що настільки буде складно. Дуже сподобалось і надалі буду змагатись в наступних поєдинках. Двоє із заявлених учасників з різних причин не змогли взяти участь у заході. Микола Швець, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Футбольний клуб «Буковина» у першому матчі після зимньої перерви зустрівся з краматорським «Авангардом». По ходу матчу обидві команди по черзі перехоплювали ініціативу, проте відзначитись їм так і не вдалося. Нульова нічия для чернівчан, яка дозволила піднятися на одне місце в турнірній таблиці.
Матч проходив у складних умовах. Свої корективи внесла погода та готовність газону. Проте це не завадило командам демонструвати конструктивний атакуючий футбол. У першому таймі Буковина могла вийти вперед, але удар Савчука прийняла на себе стійка. Відповідь від гостей довелось чекати аж до 93-ї хвилини. Після подачі з флангу форвард Авангарду з декількох метрів пробив головою. Мозіль перервував удар, що і дозволило зафіксувати нульову нічию та набрати очко у першому матчі під керівництвом нового тренера Олега Ратія. Я понимаю, что это первая домашняя игра, ребята очень хотели себя проявить, было очень много желания, немножко вы видели суеты, было впереди, надо было где-то хладнокровнее, поспокойнее остановить мяч и распорядиться им. Хотя были моменты, мяч в штангу попал, перекладину, то есть острота уже была, да, ну в завершающей стадии немножко. Да, у команды соперника много борьбы, в конце матча здорово сыграл наш вратарь. План на игру. Мы выполнили, как минимум не пропустили, а что-то в конце был момент, могли еще и ввести 3 очка. Ну, не буду хвалить там кого-то, похвалю вашу команду, которая билась, которая старалась. Гандикап времени они компенсировали своим желанием. Видно тренерские идеи, которые мяч команда не бьет просто так вперед, держит, контролирует, старается идти вперед. Считаю, что хорошее будущее, команда ваша обязательно наберет очки, это ну, несомненно, на мой взгляд. Зараз Буковина займає 13-те місце в турнірній таблиці. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!